Ніхто не самотній на свята. Одиноким франківським пенсіонерам до Дня Святого Миколая вручили подарункові пакети з продуктами. У них найнеобхідніше – олія, гречка, макарони, чай та печиво. За своїми хрещами прийшла 84-річна франківка Марія Грицак. Такій допомозі жінка радіє. Адже навіть на ці звичайні продукти, каже, пенсії їй не завжди вистачає. Сама тепер живу. Двоє дітей у мене вмерло. Син і донька. Дуже дякую, що є такі люди, що можуть допомогти старшим людям. Цей пакунчик мені дуже треба, бо я нічого не маю в хаті. Навіть бо ті 300 гривень, що я получаю, це не гроші. Це я від позитрона прийшла сюди. Я в воді стою. Я дуже замерзла. Я вже хочу скоріше подарунок. Подарункові набори пенсіонерам вручили у рамках акції «Давайте творити добро разом». Цього року отримати їх прийшло 20 пенсіонерів. Вартість одного набору, кажуть організатори, близько 200 гривень. До їх придбання долучилися чиновники, меценати та мешканці області. Звичайно, в нас є кошти на рахунку і іншу частину продуктів ми дозакупимо і безпосередньо по домах будемо також передавати. Більше ніж 50 наборів, так вже на орієнтовно 4,5 тисячі ми закупили. Купили 20 наборів, люди скидають кошти, приносять пакети. Це неймовірно насправді дійство для нас і також воно вже триває більше ніж 4 роки. Опікується пенсіонерами в Івано-Франківську міський територіальний центр соцобслуговування. Такі акції для літніх людей, кажуть, вкрай необхідні. Адже таким чином франківці можуть відчути, що про них не забули. Для них це дуже важливо. Проявляючи таку увагу, турботу, в людей зігрівається серце. Вони не відчувають себе покинутими. І оскільки у більшість з них пенсія невелика, витрачають вони її на комунальні, на ліки. Допомога продуктовими наборами є вкрай потрібною таким людям. Багато людей є лежачих, засоби гігієни також дуже потрібні. Для самотніх пенсіонерів організатори підготували не лише подарунки, але й святковий концерт. Своїми танцями та піснями їх розважали маленькі франківці. Люся Грибик, Віталій Маглатій, телеканал 402.